Подивлюсь на небо я. Подивлюсь на небо я, темна й тиха ніченька кружля, і на небі зірочок, як у калачі родзиночок. Задивлюся я не продивлюся, і ті світлі горді зорі, і тоді так, за кілометри він від мене там, десь там у небі, він на зорі схожий так. О, як же так? Легко переплутать людям нам тоді так від прекрасних зорів. І так життя мина, що переплутать легко чесних і рідних нам з підлими і повних зрадами людей. Зрадників я переживу, а те, як переплутала прекрасну зорю з літаком, я ніяк не зможу. І злість хопав мене за серце, і милість ховав мені на потім. Та краще я помру, ніж я подивлюсь в очі тому сірому літаку. З його вини я втратила мою рідну зорю, яка могла віддати за мене все своє життя, мале і тяжке. Яке ж воно тяжке.